Так, вітаємо нашого гостя, який вже з'явився на зв'язку. І да, вітаю ми, вас. Так, Іван Ступак, військовий експерт. Пане Іване, відразу давайте, мабуть, проаналізуємо так, те, що 100 днів війни, як на вашу думку, наскільки вдало Україна захищається, от кілька слів по ситуації, яка є на даний момент. Пан Іван зник. Та, на жаль, зник. Я так розумію, але спробуємо відновити зв'язок і поговоримо про те, дійсно, як нашим Збройним силам вдалося вистояти цих 100 днів і взагалі нашій державі. Отже, так, пане Іване, ми сподіваємося все-таки поспілкуватися з вами. Так, да, вітаю вас, я тут з вами. Так, будь ласка, пане Іване, розкажіть про цих 100 днів війни, як нам це вдалося, хоча багато розвідок світу давали нам декілька тижнів максимум. Я вже не кажу про рашистів, які там мріяли за тиждень чи за три дні захопити Київ і пів України. Дивіться, що рашисти? Рашисти, друга армія світу, як вона себе називала, тепер бореться, як кажуть, за якийсь гаражний кооператив на околицях Сєвєродонецька. Тобто, ну, ті їх бажання, які в них були, апетити, які були, скукожилися до сірникової коробки, і вони там намагаються просуватися. Так, в них є там успіхи, ну, оскільки там дійсно їх дуже багато, як не крути, і вони можуть просуватися, і вони там просто 24/7 гатять з артилерії. Однак про 100 діб, дійсно, це, ну, дійсно, це подвиг, це великий вчинок українського народу, оскільки найкращі європейські, американські аналітики відводили нам 72 години, ну максимум 96, і все, Україна пала. Так не вийшло, їхні аналітики в чергову сіли в лужу, і якщо зараз аналітики ці будуть продовжувати радити, допомагати Україні так обмежено, то війна, на жаль, може затягнутися ще надовше. Пане Іване, як на вашу думку, от за рахунок чого вдалося українцям все ж таки не лише от відбитися, так, але і подекуди ми вдалі контрнаступальні дії проводимо? Давайте пробую відповісти глобально. Крім того, що там, ну, ЗСУ, волонтери, ну, тобто всі, ну, там багато разів казали, що це просто, ну, героїчно спрацювали і працюють, потрібно віддати належне, що в Україні, ну, поки що я не бачу великої політичної кризи, тобто, ну, там є певні такі намітки на таку кризу, однак політики всіх рангів, вони згуртувалися разом, ну, як не дивно, і рухаються разом. Це дуже важливо. Якщо б там почалися чвари політичні, хтось почав би на себе перетягувати ковдру, якісь там бонуси собі віджимати, то зразу б ми проспалися б і пали б Україна моментально. Навіть там, попри всі дії там військових, волонтерів, просто цивільних, політична складова, вона дуже важлива. Кажеться, та ну, що там ті політики, що там ті нардепи, сидять там, але від них дуже багато залежить. Якщо росіяни будуть бачити, що там, от на Банковій, там, де Офіс Президента знаходиться, де Верховна Рада, що там немає єдності і розуміння, то вони розіжмуть, вони вставлять там між нашими там політичними силами певні там, не знаю, важелі, там скажуть, там грошові, якийсь грошовий важель, і розірвуть нашу країну навпіл. Однак це, ну, дуже великий такий стримуючий фактор для росіян. Ну, але ви бачите, що все ж таки подекуди бувають такі вкиди, які мають політичне забарвлення. До речі, нерідко це з Офісу Президента лунає. Там Подоляк може сказати. На жаль, я бачив. Я бачив ці заяви, але я хотів би, щоб, ну, бажав би, щоб всі ці політичні чвари залишили. Давайте залишимо на там після війни. От після наступний день, після Дня Перемоги, тоді можете розбиратися, хто там, хто там, кому Рабінович, як кажуть, хто не підірвав ці мости, там, ну, треба розбиратися, хто там сприяв входу росіян, хто там сприяв діяльності п'ятої колони. От давайте тоді пізніше розбиратися вже публічно, в публічній площині. А зараз у нас є одна мета – перемогти. І більш ціннішої мети у нас зараз просто немає взагалі.
Пане Іване, якщо ми вже заговорили за політику, то не можу не запитати стосовно сьогоднішнього скандалу. В соцмережах набирає скандал стосовно надання громадянства України Олександру Невзорову і його дружині, президентом Зеленським, за значні заслуги перед Україною. Ну, можемо прочитати там безліч закидів в сторону нашого гаранта. За які такі заслуги, як ви ставитеся до того? І цікаво, чи вони вже дійсно вивчили українську мову і склали, наприклад, іспит зі знання української історії, за що їм давати ось такі нагороди в вигляді українського громадянства, в той час як сотні бійців з різних країн з 2014 року воюють за нашу державу, ну і одиниці з них змогли отримати бажане громадянство нашої країни. Питання зрозумів, питання непросте, неважко відповісти так чи ні, зрозумієте, що зараз. Невзоров. Дійсно, у Невзорова, Олександра Невзорова, у нього велика аудиторія в Російській Федерації. І не тільки в Російській Федерації. Він займає дійсно проукраїнську позицію. Ну, я бачу, по меншій мірі, в публічній площині він постійно виступає проти Росії, висміює її режим, висміює там цього там карліка, кадебіста. І постійно там «Слава Україні», тобто, ну, якась підтримка з нього є від нього, ну не якась, а суттєво медійна. З приводу, чи знає він українську мову, ну впевнений, що він не знає її, впевнений, що він там іспит не здавав. Я спробую пояснити логіку, чому було надано громадянство саме йому, а, наприклад, іншим там людям, які там воюють, їм ще не дали або не дали взагалі. Він має цю аудиторію світову в Ізраїлі, в Сполучених Штатах, в Росії. І це інформаційна складова війни проти Російської Федерації. Росіяни дуже бояться інформації з України, інформації, яка не йде з федеральних телеканалів. Тобто, якщо там з федеральних телеканалів, від, скажімо так, сертифіцированих агітаторів, там, пропагандістів, тоді це нормально, росіяни пропускають. А коли це йде в телеграмах, наприклад, окей, ресурс 200rf.com, який створили хлопці з Міністерства внутрішніх справ, де публікуються фото, відео там загиблих, поранених з Російської Федерації на Україні, і з метою для того закликати родичів цих там полонених, загиблих, щоб вони приїздили до України, забирали всіх там своїх поранених і бачили все, що росіяни зробили. Так росіяни заблокували цей ресурс моментально. Він в них там просто під забороною. Якщо навіть в Фейсбуці пишеш цей ресурс, назву, Фейсбук його блокує. Каже, там ресурс це порушує правила спільноти. Тобто це велика інформаційна складова, яку нам теж не треба забувати. Війська військами, це, звісно, головне. Однак інформаційна історія дуже велика, важлива. Росіяни зараз її суттєво програють. Ми зараз ведемо по очках, і нам треба не втратити цей ритм наступальний. Все ж таки, як на вашу думку, можна зараз хороших русських робити українцями? Скажу так, я не ділю хороший русський там або поганий русський. Для мене є росіянин, який щось робить для того, щоб зупинити цю війну. І це щось виходить за рамки просто написати в Твіттері «нет війни» і там з цим лозунгом, извините, отваліть десь в Європу, отримати там ВНЖ і там сидіти там далі там попивати там німецьке пиво. Тобто ні, ці люди, росіяни, які підпалять воєнкомати, це нормальні ребята, хай палять. Там вже скільки, десяток їх спалили. Коли росіяни відпускають ці, руйнують залізничні колії, нормальні росіяни. Є нормальні білоруси, які теж руйнують залізничні колії, які перевозять військову техніку, озброєння у напрямку України. Це нормальні. Тобто вони роблять хоч щось трошки більше, ніж просто там якісь заклики такі односложні, скажімо так. Нет війни і все. Пане Іване, ви якраз згадали про білорусів і про Білорусь. От дійсно останніми днями маємо інформацію про активізацію Збройних сил Республіки Білорусь. Зокрема, в напрямку Волинської області є інформація, нібито там білоруси мінують ліси, якісь польові чи лісові дороги. То чого очікувати? Який варіант того, що все-таки за якихось умов батька дасть команду наступати? Так, дивіться, розказую. Росіян дуже бентежить, дратують поставки іноземного озброєння до України.
Вони собі бачать, що ці поставки йдуть по основній трасі там, через там, Західну Україну, а по там, Житомирській трасі, як називаємо, на Київ. І вони намагаються все зробити, щоб збити ці поставки. Або руйнують залізничне сполучення ракетами, або, ну, я так бачу, що Путін змушує, давить на Лукашенка, щоб він вторгся в Україну, перекрив цей шлях сполучення, і щоб ця іноземна зброя не надходила на Східний фронт. Це в нього ідея фікс. Однак вона не працює, оскільки це озброєння, росіяни просто не розуміють, що воно їздить дрібними партіями, там, чуть не бусиками, і по там, таких дорогах, там, де немає асфальтового покриття, і вночі, і вдень, і зранку, тобто вирахувати ці поставки за допомогою там дронів або там якимись коректувальниками, це в них не виходить. Я розглядаю можливість участі Лукашенка у війні з Україною тільки в одному форматі, коли Лукашенко спробує вторгнутися в Україну на там кілометр-два умовно, для того, щоб відволікти наші військові сили зі Східного фронту, відтягнути їх, підтягнути там під Західний фронт, там, ну, там Житомир, наприклад, там Рівно. І таким чином полегшити існування російському групованню на Східному фронті. Такий варіант я розглядаю. Тим паче, що білоруси перекрили нещодавно на 3 місяці 3 райони в своїй країні, які межують безпосередньо з Київською областю і з території яких відбувалося вторгнення в Україну. Вони це аргументують тим, що треба провести там певні роботи, розмінування, оскільки після росіян, які там знаходилися, залишилася велика кількість вибухівки, і вони бояться, білоруси, що ця вибухівка буде розтягнена місцевими жителями і в подальшому буде використана як, ну, там, в терористичних там цілях або в ще якихось цілях, там, або з метою повалення конституційного ладу Білорусі. Тобто Лукашенко прогнозує такий розвиток подій. І навіть я вам скажу так, що білоруські прикордонники неодноразово підривалися на цих боєприпасах і залишили їх браття росіяни. Так, і ну, я на сам кінець сьогодні також хочу запитати вашу думку з приводу заяви, так? Помічника генерального секретаря ООН, координатора організації з кризової ситуації в Україні Аміна Авада, який заявив, що у вторгненні Росії в Україну немає і не буде переможців. Ну, це до цього нагоди зі 100 днів вторгнення, так от. Вказано. Як, на вашу думку, як реагувати на такі заяви? Мені здається, це намагається таким чином зберегти обличчя тому карліку в Москві. Ну, це чесно, ну, не працює. Це повна фігня, перепрошую. Він вторгся в Україну. Йому зараз намагаються зробити, ну окей, ви не перемогли, однак ви і не там, ви не перемогли, тому там нормально, зберігаємо обличчя. Він зазнав поразки, це вже треба визнати. Там його друга армія світу, 100 днів, вона починала так бодро, починала з усієї України, а потім, як я казав уже, скукожилася до сірникової коробки, і вона десь намагається на сході рухатися. Тобто він, ну, апріорі не йде розмова про його перемогу. В нього є поразка у Путіна повна політична, він втратив все, що там робив там Єльцин до нього, все, що він там зробив на світовій арені, там якісь там контакти, друзі, підтримка. Він отримав економічну поразку. Нафта токсична. Зараз ці нафтовози, танкери, вони гуляють по Тихому океану, по Атлантиці, в пошуках того, хто буде, зможе придбати цю нафту з великим дисконтом. Однак цивілізовані люди, вони просто цураються брати цю нафту, кажуть, та ні, залиште собі, ми купимо краще по ринковій вартості, але вона не буде такою брудною, ну, ментально, з крові українців та крові інших націй, яку проливали росіяни, просто безпідставно взагалі. Тобто у нього поразка за поразку, але йому намагаються ще зберегти обличчя, що, ну, от таким чином. Дякуємо, пане Іване, за те, що долучилися до нашого ефіру. Так і нагадаю нашим глядачам, слухачам, з нами був експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Побачимось в наступних ефірах.